Маленькі тернополянина випередки їздили на велосипедах. 22 вересня в парку Топільче зібралися юні любителі покрутити педалі. Всеукраїнські змагання «Давугонка» в Тернополі відбулися вдруге за останній рік. Організатори кажуть, що такими заходами не тільки пропагандують здоровий спосіб життя, а й зацікавлюють дітей. Ми залучаємо дітей до активу, прагнемо, аби вони більше проводили часу на свіжому повітрі, аби вони гралися, бавилися, розважалися разом, тобто аби не тільки вони мали можливість в садочку побігати, побавитись м'ячиками, а й десь так в парку зустрітися, мати інших нових знайомих. Плюс це багато фотографій, які потім на довгі роки залишаться в їхній пам'яті. У змаганнях беруть участь діти від 2 до 15 років. Юні велосипедисти залишилися задоволені велоперегонами, хоча показати хороші результати їм було нелегко. Тяжко поїхати. Я багато їжджу. Цікаво. З татом катаюся. Я на стадіоні катаюсь кожен день. Влаштували корисні та цікаві змагання для маленьких мешканців нашого міста агенція «Дивосвіт» спільно з тернопільською станицею «Пласт» і клубом активного відпочинку «Файні мандри». У рамках «Дивогонок» для відвідувачів заходу провели майстер-класи з орігамі та ляльок-мотанок. Облаштували безкоштовне дитяче кафе для учасників та їхніх батьків.